Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. В книзі пророка Ісаї ми читаємо слова, сповнені надії. «Бо Господь – наш суддя, Господь – законодавець для нас, Господь – то наш цар, і Він нас спасе». У той момент, коли Божий народ знаходився в рабстві, в моральній духовній темряві, пророк проголошував про те, що буде на землі, коли прийде Ісус. «Подивись на Сіон, – говорить він, – бо величний Господь для нас тільки отам». Будь-яку людину, як би низько вона не впала, як би далеко не зайшла, чекає прекрасне майбутнє, якщо вона дозволить Господу велично царювати в її житті. Якщо говорити про суддю, то це людина досвідчена та врівноважена. Суддя повинен уміти приймати рішення не тільки за себе, а й за інших. Іноді складаються обставини, коли ми не знаємо, як вчинити, яке рішення прийняти, і відчуваємо себе на роздоріжжі. У такі моменти важливо знати, що Господь – наш суддя. Він судить не так, як людина. І якщо Господь перебуває в нас Святим Духом Своїм, тоді ми легко зрозуміємо, чому вуха твої будуть чути те слово, яке поза тебе казатиме. Це та дорога, простуйте ви нею. З іншого боку, ми повинні розуміти і поважати Божі принципи і заповіді, встановлені заради нашого захисту. Господь є нашим законодавцем. Він хоче, щоб його закон був викорбований не лише на кам'яних скрижалях, а і в нашому серці. Хоча закон говорить тільки два слова «не вбивай», Дух говорить всередині нас. Кожен, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Закон говорить тільки слова «не чини перелюбу». Але Христос, який мешкає в нас, говорить, кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Ісус не звільняє нас від своїх принципів. Він звільняє нас від гріха, для того, щоби ми перебували в Його світлі. Також Ісус є нашим царем. Він єдиний керує своїм народом, але не силою і не страхом. Спасіння – це Христос, який вносить в людське життя врівноваженість і досвід судді, прямоту і справедливість законодавця, гідність і велич царя. Спробуйте сьогодні відкрити своє серце Ісусові і сказати «Царюй постійно в моєму житті». Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе як до судді справедливого, як до царя, і просимо Тебе, Господи, здійснюй правдивий суд в нашому житті, царюй, Господи, в нашому серці, і допоможи нам слідувати за Твоїм святим словом. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм слідувати за Тобою і мати впевненість у Тобі, своєму Господі і Спасителі. Ми складаємо нашу молитву, дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки Христос може внести у ваше життя врівноваженість та надію. Пишіть нам про свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та благословень Господніх. До побачення, до зустрічі!